Квіти і жодних слів вдячності та підтримки від влади. У Чернівцях на Соборній площі відбувся пам'ятний захід для ветеранів та дітей війни з нагоди Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Как не вспомнить это? Это ж был бы большой грех, чтобы мы это не вспомнили. Ведь наши, кажется, воевали деды, прадеды все, сколько крові пролито. Да как же не вспомнить этот день? З кожним роком свідків тієї перемоги стає все менше. Вшанувати живих і загиблих по обіді на Соборній площі зібралися ветерани, діти війни та студенти. Це важливе свято, особливо вшанування ветеранів війни. Ще раз нагадати, що їхній подвиг дуже важливий для всієї України, а й для Буковини в цілому. Світлана Михайлівна – дитина війни. Їй 78, і вона пам'ятає день, коли та війна почалася. Мені було 4,5 роки. Я пам'ятаю, як ми сюди уїжджали, в товарняки. У мене старший брат був, він умер во время війни, тому що поки добрались ми до місця служби отця, заболіли дитячими болезнями. Її батько був прикордонником, брав участь в обороні пункту у Новоселиці. Ми чисто случайно остались живі, тому що отець отримав назначення або на Перший український фронт, або на який, що він послав за нами пограничників. Вони буквально за полчаса нас забрали від батьків, і через полчаса прийшли поліцаї, щоб сім'ю комісара з дітьми забрати і розстріляти. Прикордонник Андрій Лущик розповідає, кордон завжди визначає державу. І його захист – це першочергове завдання, як тоді, так і тепер. Аналогії, звичайно, є між попередньою війною і тою, що робиться зараз. Але основна особливість теперішня є в тому, що ми зараз в першу чергу за Україну, за нашу державу, всі зусилля докладаємо для того, щоб зберегти нашу державу. Після покладання вінків та квітів владники розійшлися, не вимовивши і слова ані вдячності, ані співчуття. Я думала, що хтось же все-таки з руководства нашого Черновицького щось скаже за цей день. Ну, ніхто нічого не сказав. Зараз нас приглашають в кіно. І все, торжество. Після мітингу для ветеранів і дітей війни влаштували безкоштовний кіносеанс стрічки Олександра Довженка «Україна у вогні», присвяченого подіям Другої світової. Дуже тяжкий фільм. Бо я тата потеряв такі віді. Дуже сподобалось. Справжнє українське кіно. Я дуже задоволена. Взагалі я Довженка дуже поважаю. Це справжній наш митець. Отець воював, браття воювали, як говориться, діди воювали. Всі так, що всі розказують, що дуже трудно було. Победа наша, та й все. Павло Монахов, Максим Демко, Роман Палатик, Чернівецький промінь.